Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події п'ятниці, 19 квітня. В студії ведуча Світлана Поробок. Приміщення на території притулку для безхатченків, що на вулиці Житецького, 22 обласного центру, планують реконструювати. Про це каже начальник міського управління праці та соціального захисту населення Слов'ян Воронецький. За його словами, там буде розміщено банк одягу для малозахищених та малозабезпечених хмельничан. У нас є сьогодні центр бездомних, безпритульних, і ми там маємо банк одягу, але він не такого зразка, який би я хотів бачити. Там потрібно зробити ремонт, реконструкцію і зробити його на ній. Що людина приходить, сім'я приходить, що вона повністю все виставлено по розмірах, по періодах ділися, подивилися те, що вони бажають, і в нас є можливість забезпечити, щоб воно просто не пропадало. 100 років тому, в 1919-му, вийшов у друк перший випуск газети, яка зараз має назву «Прибузька зоря». Сьогодні це районна газета, яка, каже її редактор Світлана Волкова, зберігає історію видання та історію сіл і селищ теперішнього Хмельницького району на своїх паперових шпальтах і не змінює формат на електронний. А ще жодного примірника «Прибузької зорі» ви не знайдете в вільному продажі. За словами редактора, газету можна тільки передплатити. Як працює редакція сьогодні, дивіться в сюжеті. Свіжий номер «Прибузької зорі» друкується в четвер, після чого одразу до читачів-передплатників. Один із них – частий гість редакції, вчитель історії села Гвардійського. Олександр Адаманчук каже, передплачує газету щороку. Газета потрібна, тому що жителі повинні знати, що відбувається в районі, жителі повинні знати, що відбувається в громадах, безпосередньо в кожному населеному пункті. Олександр Атаманчук ще й активний дописувач. Сьогодні він приніс 15-те оповідання про Фольштин. Так звалося раніше село Гвардійське. Дуже колоритні і спогади, і матеріали історичні про Фольштинський ринок. І ми хочемо, щоб жителі нашого району знали про історію своїх населених пунктів. Оповідання на основі історичних фактів вичитує кореспондентка Тетяна Слободянюк, журналістка з понад 30-літнім стажем, в роботи в газеті «Подільські вісті», лауреат всеукраїнського конкурсу журналістів «Українська Мадонна», лауреат Хмельницької міської премії імені Богдана Хмельницького і обласної імені Якова Гальчевського. Професія журналіста передбачає дуже бережне ставлення до авторів, тому що якщо будеш тут наліво-направо рубати шашку, і лишишся одна. Я хочу зараз поламати якусь такий стереотип, що в глибинці живуть трударі, соціально стурбовані, в глибинці величезний пласт інтелігенції, яка в собі має величезні духовні насамперед знання, знання краєзнавства, які збудовані на любові до цього краю. Тетяна Слободянюк та редактор Світлана Волкова – два кореспонденти, які забезпечують контент газети. І не тільки це, каже Тетяна Слободянюк, бо часто треба і їздити селами в пошуках матеріалів, і вичитувати газету, і верстати. Це дуже цікаво. Ти цим розширюєш якісь власні уявлення про себе навіть, про свої можливості. Сьогодні «Прибузька зоря» – тижневик на 8 сторінках, як і більшість районок області, каже редактор Світлана Волкова. Тираж у нас порівняно невеликий, трохи більше тисячі, але ми працюємо над цим щодня, збільшуючи тираж. Слава Богу, він у нас не падає, у нас тільки він зростає. Хай на кілька примірників, але це все одно не мінус, а плюс. На першій шпальті газети про наболіле і актуальне, каже Світлана Волкова, і обов'язково програма телепередач, поради садівників-городників, медиків, оголошення читачів та вітання з урочистими подіями. Та все це більшість підписників, розповідає редактор, читають у другу чергу, бо починають із іншої рубрики. Гороскоп. Чомусь люди дуже часто починають саме з нього читати нашу газету. Друкувати те, що цікаво читачам, вимога часу, каже редактор. Нам надали можливість самим планувати свою роботу, самим вчитися заробляти, для того, щоб розвиватися і функціонувати, мати певне майбутнє. І Тетяна Слободянюк, і Світлана Волкова – нові працівники газети. Найдовше тут працює бухгалтер. За 28 років, каже Наталя Гонько, змінився не один десяток працівників, які пішли на пенсію, а молодь – в обласні чи всеукраїнські газети. Прийти, скажімо, з села в кірзових чоботях, щоб зібрати матеріал, донести до людей – це старт, це не в босоніжках по місту. У «Прибузької зорі» досі немає сайту. Редактор каже, не переформатується в електронний ЗМІ, бо хочуть зберегти друковану газету. У нас в редакції навіть зберігаються підшивки із 66-го року, починаючи. Воно є безцінне. Ми, коли їх перегортаємо, ми бачимо титанічну працю наших попередників. Чи побачать таку працю в інтернеті колись наші наступники? От в чому питання. Світлана Поробок, Олександр Гришевський, новини «Поділяцентр». Зараз час ранкової програми. Ми з вами зустрінемося о 8:30.